оперативну ситуацію на Харківщині. Розпитаємо очільника регіону. До ефіру доєднується Олег Синьгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Я вас вітаю. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, про наслідки нічного обстрілу Харкова і яка оперативна ситуація в регіоні? Так, дійсно, у нас сьогодні вночі, спочатку біля 12-ї ночі, ворог обстріляв обласний центр. Це були ракети С-400. На щастя, це була, скажімо так, відкрита та фактично територія, однак, враховуючи, тобто, руйнівну силу, є там пошкодження цивільної інфраструктури. Після того повторний був удар вже керованими авіабомбами по індустріальному району міста Харкова. Це було біля 5-ї години ранку. Там, відповідно, пошкоджена цивільна інфраструктура, цивільне фактично підприємство, яке жодного відношення до військового промислового там комплексу не мало. Відповідно, наразі працюють всі наші служби для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки. Ну, як ви вже зазначили, так само був масований обстріл керованими авіабомбами міста Куп'янськ. Біля 12 ударів, пошкоджено 16 житлових, відповідно, будинків, 6 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості, наразі знаходяться у лікарнях. Пане Олеже, від цих обстрілів страждає дуже багато цивільна інфраструктура, саме будинки, житлові будинки. Чи є змога надавати тимчасове житло людям, які постраждали від обстрілів? Так, по-перше, у нас одразу проходять оперативні ремонти. У нас є оперативні бригади як при органах місцевого самоврядування, так і, звичайно, наш координаційний штаб працює при адміністрації, де ми координуємо всі волонтерські організації, як вітчизняні, так і міжнародні, для того, щоб оперативно розподіляти ресурси. Так, дійсно, вся необхідна допомога надається на місці. Якщо ж, звичайно, що будинки можуть бути зруйновані, як, наприклад, у місті Куп'янськ, ми одразу пропонуємо альтернативне житло для того, щоб люди виїхали і ним скористались. Тому що проживати там, по-перше, небезпечно. І нагадую, із Куп'янської громади у нас триває обов'язкова евакуація в примусовий спосіб сімей із дітьми. Тому, звичайно, що ми такі заходи вживаємо. Розкажіть детальніше про евакуацію населення з прифронтових територій і там, де часто ведуться обстріли. І взагалі, яка зараз ситуація на прикордонні Харківщини? У нас так, найважча ситуація – це по Куп'янському напрямку. Там у нас так оголошена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб сімей із дітьми. Три громади – Куп'янська, Кіндрачівська і Курилівська. 29 населених пунктів, 170 сімей фактично маємо вивезти. Вже вивезли близько 40. Дуже важко встановити фактично місце перебування людей, тому що подекуди вони не, тобто фактично місце проживання не співпадає з юридичним. Люди мігрують, звичайно, коли йде руйнація там в будинку, люди шукають собі альтернативне житло по іншим сім'ям, по родичам так само, однак, на жаль, в тому самому населеному пункті. Тому маємо вживати всіх заходів для того, щоб умовити і пояснити людям, що їх безпека, безпека їх сім'ї має бути на першому місці. А щодо Борової, розкажіть, будь ласка, яка там ситуація, яка там гуманітарна ситуація, адже за звітами Генштабу біля населеного пункту ведуться активні бойові дії. Так, абсолютно правильно. Борівський напрямок, він так само один із найважчих у нас, тобто Харківщина, цей населений пункт, де проживає більше 2000 людей наразі, він залишається постійно під обстрілами. Там зруйнована майже вся цивільна інфраструктура, житлові будинки, тобто адміністративні будинки тощо. Однак всі необхідні послуги для людей там, скажімо так, критичні, вони зберігаються. Це, зокрема, і надання медичних послуг, і Національна поліція працює, відповідно, підрозділи ДСНС там працюють. Зокрема, сьогодні провели там нараду щодо підготовки до опалювального сезону. Значить, крім того, по тому напрямку так само вирують у нас фактично пожежі. У нас велика кількість очагів займання, всі вони знаходяться під контролем, однак, відповідно, декілька з них досить небезпечні, оскільки йдуть там, це верхові, так би мовити, пожежі. Вони досить стрімко і швидко розповсюджуються в залежності від сили і напрямку вітру.
Розкажіть, будь ласка, як вдається боротися от з цим лихом, з цими пожежами, і як обстріли окупантів додають от, власне, до цього? Абсолютно правильно, всі майже 99% цих пожеж вони займаються внаслідок ведення бойових дій. Це і Куп'янський напрямок, і Ізюмський напрямок. Подекуди ми ці, тобто пожежі перекидаються із території Донецької, відповідно, там області. І в нас, зокрема, там Студенок, населений пункт Ізюмського району, який досить серйозно постраждав, там більше 200 будинків, ну, були пошкоджені, біля 100 були зруйновані повністю. І, зокрема, сьогодні там так само проговорювали щодо опалювального сезону, щодо електроенергії, тому що люди там залишаються, люди там, відповідно, повертаються. Тому ми проговорили і правильне оформлення, відповідно, документів щодо е-відновлення тощо. А щодо пожеж, то у нас працюють посилені загони підрозділів ДСНС, це фактично зведені загони з декількох областей. Ми заділи весь і внутрішній ресурс, це більше 100 одиниць спеціалізованої техніки, більше 500 рятувальників задіяні на цьому напрямку. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації.